Добрий вечір. В ефірі новини на Суспільному. В студії Оксана Хлібус. І наші кореспонденти підготували випуск новин про події в Херсоні та області за цей день. В ньому такі основні теми. На Херсонщині продовжують частково переводити навчальні заклади на дистанційне навчання. На Херсонському суднозаводі спустили на воду корпус танка «Рахімовоза». День юного натураліста. Школярам провели екскурсію Центром еколого-натуралістичної творчості. Про це та інше далі детальніше. На Херсонщині продовжують частково переводити навчальні заклади на дистанційне навчання. Про це сьогодні на брифінгу сказав заступник голови облдержадміністрації Вадим Шабан. Наразі на дистанційне навчання в зв'язку з виявленням коронавірусу частково переведено 5 навчальних закладів Херсонщини. Це 8 класів в опорному закладі «Каланчацький заклад» повної загальної середньої освіти номер 1 Каланчацької селищної ради Херсонської області. Тут захворіла одна особа, 200 людей знаходяться на самоізоляції. У Підстепнінській загальноосвітній школі 1-2 ступенів Олешківського району переведено на дистанційне навчання учнів 9 класів в зв'язку з виявленням хвороби в одній особи. На самоізоляції 20 осіб, всі інші отримують навчання дистанційно. В Херсонській гімназії номер 3 Херсонської міської ради переведено на дистанційне навчання учнів 1 класу в зв'язку з виявленням хвороби у однієї особи. На самоізоляції 35 дітей. В Херсонському Таврійському ліцеї мистецтв переведено на дистанційне навчання учнів 3 класів в зв'язку з виявленням хвороби у однієї особи. На самоізоляції 95 осіб. І в Херсонській багатопрофільній гімназії номер 20 імені Бориса Лавреньова Херсонської міської ради переведено на дистанційне навчання учнів 1 класу у зв'язку з виявленням хвороби у однієї особи. На самоізоляції 32 осіб. Нагадаю, за останню добу на Херсонщині виявили 18 нових випадків захворювання на COVID-19. Всього в області 576 лабораторно підтверджених випадків захворювання на коронавірус. З них 335 осіб побороли недух, 226 інфіковані коронавірусом, 15 жителів області померли внаслідок ускладнень. В Україні черговий рекорд. За добу кількість хворих збільшилась на 3144 особи. Загалом 148 756 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 3076 летальних, 67 тисяч 5 пацієнтів одужали, 78 тисяч 675 українців хворіють на коронавірус. Про це повідомляє Рада нацбезпеки України. Сьогодні громадянська мережа «Опора» розказала, як розпочалася виборча кампанія на Херсонщині, які політичні партії активні і скільки рекламували з дописів кандидатів в соціальних мережах. Спостереження за передвиборчою ситуацією громадянська мережа «Опора» офіційно розпочала у серпні, говорить координатор Євгеній Гладкий. Він говорить, що початок виборчого процесу є інтенсивним, але не масштабним. Активність потенційних партій, суб'єктів та кандидатів переважно зосереджується в обласному центрі. За оцінками спостерігачів громадянської мережі «Опора», 12 політичних партій були публічно активними протягом серпня. Реєстрація партій, суб'єктів і кандидатів, говорить Євгеній, проходитиме з 15 по 24 вересня. Після реєстрації не скрізь можна буде розміщувати рекламу. Заборона розміщення політичної реклами, так, це буде після того, як суб'єкти будуть вже виборчого права, як будуть зареєстровані зупинки громадського транспорту, це маршрутні таксі, тобто маршрутки, тролейбуси заборона буде, а також заборона в комунальних установах, органах місцевого самоврядування, на автостанціях, на автовокзалах, навіть розповсюдження цієї політичної реклами у гучномовці, так, також це вважається, тобто цього не можна допускати. За словами Євгенія Гладко, нині політична реклама поширена у соціальних мережах. У серпні загалом
рекламувалось 413 дописів, приблизна вартість яких становить 2577 доларів. Ольга Ляшенка, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаю, 25 жовтня 2020 року відбудуться місцеві вибори у 49 територіальних громадах Херсонської області. Цього ж дня обиратимуть голів та депутатів 5 новостворених районних рад та обласної ради. Упродовж 7 тижнів у виборчому марафоні «Місцеві» ми розповідаємо історії з усієї країни про проблеми, якими насправді живуть люди в регіонах, і те, як їх можна вирішувати на місцевому рівні, не чекаючи виборів чи великих політичних рішень. Це медицина, інфраструктура, ЖКХ, екологія, освіта, безпека, економіка. Наступна тема присвячена інфраструктурі. Безперебійне водопостачання для жителів Асканійської ОТГ було нездійсненною мрією, але кілька днів тому вода почала подаватися у Асканії Новій та ще чотирьох селах 24 години на добу. Про це кореспондент Суспільного розказав голова ОТГ Віталій Свінцицький. Скільки років йшли до мети та як збирали гроші на нове обладнання – дивіться далі. Галині Кукізі 74 роки. Більше 10 років жінка щоранку набирала воду десятками літрів. Адже вода у її селищі, яке входить до Асканійської об'єднаної територіальної громади, подавалася за графіком. Раніше ми набирали води і в відра, і в миски, і в бутиля 10-літрові. Так і зараз привикли набирати, бо вдруг буде порив. Жінка виходить на подвір'я і вмикає кран. Вода є. Ось вже тиждень, як вона тут подається 24 години на добу. Прислали трактора і зробили воду. Отдільно нам зробили крани. Вода тече безподобно. Ми дуже благодарні. Не стали дорожче. Як було, так і є. Тариф, який був, так і є. Не дорожче. Тетяна Катайцева, начальниця комунального підприємства «Асканія», розповідає, як вирішували проблему водопостачання у навколишніх населених пунктах. Коли об'єднувалася наша громада, то було опитування населення, і люди вибрали, що покращення послуги водопостачання – це є пріоритетним для нашої громади. Тому ми спільно з програмою «Добре» організували такий проєкт. Спеціалістка програми «Добре» Анна Загорулько телефоном нам розповіла, як відбирали громади для партнерства. По-перше, всі громади, які є партнерами нашої програми, були відібрані на підставі конкурсу, бо у нас є перша, друга і третя хвиля, коли проводився набір громад. Асканія увійшла в першу хвилю, тому ми не визначали, а громади потрапили на конкурсній основі до нас за поданими заявками. І Асканія Нова попала в першу хвилю. У нас в програмі є певні компоненти, і один із них – це надання послуг. І наші консультанти і експерти працювали над планами складання поліпшеннями послуги. І громада Асканія Нова ОТГ відповідно до опитування, яке було проведено, визначила, що найгірша послуга, яка у них надається, це послуга води, вона водопостачання. Тетяна Катайцева додає, що головним завданням була заміна обладнання. Насосну станцію другого підйому тут запустили у 1975 році. З 9 вересня 2020 вона не працює. Тепер у Асканійській об'єднаній територіальній громаді нове обладнання. Програма «Добре» поставила нам обладнання. Співфінансування з громадою нашою. Це обладнання ми отримали і ми його встановили. Встановили на всіх наших селищах. У нас селищ 4, насосних свердловин 5. В одному селі у нас 2 насосних свердловини. Ми цей проєкт чекали довго, майже 3 роки, але в цьому році така є можливість і ми його отримали. Значить, на селах ми подавали воду з 6 ранку до 21, це 15 годин. Зараз, коли ми вже закінчили цю реконструкцію, ми подаємо воду цілодобово 24 години. Економія електроенергії у нас зараз наполовину. Уже повний аналіз заощаджування цієї електроенергії ми зможемо дати. Зараз ми пропрацювали півмісяці, у нас є вже один уже аналіз, і коли закінчиться вже повний місяць, ми випрацюємо. Люди задоволені. Голова Асканійської об'єднаної територіальної громади Віталій Свінцицький розповідає, що до результату, який мають зараз, йшли роками. Ідея народилася в 16-му.
Ідея народилася у 16-му, початок був покладений у 17-му, і результат сьогодні у 2020 році, де ми відійшли від графіку подачі води до населених пунктів і зробили так, що зараз у кожному населеному пункті у нас 24 години. Заступник голови Херсонської облдержадміністрації Сергій Козир говорить, що за період дії програми «Добре» у регіоні у ній взяли участь 10 громад. Зокрема, в межах цього проєкту у 6 об'єднаних територіальних громадах вирішили питання з водою. Цього року для Херсонщини дія програми завершується. Майже в кожному районі є одне-декілька сіл, де є проблема з питною водою. Нещодавно ми розмовляли з Високопільському районі. Це питання задавалось також у Верхньоргачівському. Тобто нам зараз рекомендовано кожному району, районній адміністрації розробити разом з органами місцевого самоврядування проекти, пройти експертні звіти і надати нам цю документацію для того, щоб ми в подальшому разом з ними могли знайти джерела фінансування. За словами Сергія Козиря, у 139 населених пунктах області вода подається за графіком від 1 до 18 годин, особливо в сільській місцевості. Еріка Авдєєва, В'ячеслав Годус. Новини на Суспільному. Херсонщина. Сьогодні на Херсонському суднозаводі запустили на воду корпус танкера «Хімовоза». Його виготовили за 8 місяців замість запланованих 9. Про це у коментарі Суспільному сказав Дмитро Красніков, генеральний директор заводу. Це судно, довжина його 110 метрів, ширина 13,5. Вага металоконструкції близько 1200 тонн, вантажопідйомність 5200 тонн. Перед спуском танкеру дали ім'я. Сергій Ковіня, який керує ремонтною бригадою, говорить, що замовлення здали раніше, бо не відволікались на іншу роботу. Ми робили освітлення, крани повністю наше забезпечення, щоб не було затримок в випуску останньої продукції. І мої працівники, я їми керую, і я сам повністю приймав участь у постройці цього судна. Замовниця цієї роботи – нідерландська компанія «Века Груп». Це четвертий танкер, виготовлений херсонськими спеціалістами для цієї компанії, розказав її представник. Outfitting we make it in Holland. Це судно працюватиме між Роттердамом і Антверпеном. Перевозитиме наливні вантажі. Остаточне оснащення відбудеться в Нідерландах. Кінцевий замовник – Бельгія. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон. Джелгацький маяк, кіт та Сатурн на стіні будинку. У Скадовську волонтери намалювали мурал. Створення арт-об'єкта проходило в рамках двотижневого табору «Будуємо Україну разом». Стіна будинку молодіжного простору прикрашена джерелгацьким маяком, великим китом та планетою Сатурн. Такий обрали малюнок, говорить його автор Андрій Буняк, бо хотілося відтворити ідентичність міста. Сам малюнок і будували таким чином, щоб він зацікавив увагу. Якщо говорити про символізм малюнку, то маяк власне символізує громадян Скадовськ, які освічують шлях до чогось нового і до чогось незвичного. Я зробив доволі багато малюнків, там близько 60 чи 70, але космос я малював вперше, тому я не ставив собі дуже високих очікувань, але, як на мене, вийшло красиво. Катерина Костельна зі Львова – одна із тих, хто працював над муралом. Вона разом з Андрієм Буняком малювала кита. Робота була насправді дуже цікава, тому що ми спільними зусиллями, величезною командою це все створювали, допомагали один одному. І насправді це дуже цікавий досвід, тому що ми дізнаємося один від одного. Ну, мені, наприклад, в сфері мистецтва дуже багато цікаво. Над муралом працювали позмінно 15 волонтерів з усієї України. Це як професійні художники, так і люди, які до мистецтва не мають жодного відношення, говорить координаторка культурно-освітньої програми таборів «Будуємо Україну разом» Ганна Іванова. Процес створення арт-об'єкта тривав 14 днів.
Це така дивинка трошки міста, тому що муралів тут не так багато. А якщо є, то там на порту, і вони вже трошки старі. А це дуже яскраво, і вже я чула, що там, якщо таксі визивають, то говорять біля муралу, зупиніть біля муралу, і це класно, і це дає сенс цьому простору, який також вже дуже круто функціонує, і щоб скадовщани про то дізналися. Подружки Катерина і Валентина про малюнок почули від однокласниць. Говорять, спеціально прийшли, щоб зробити фото. Це дуже гарний малюнок. Тут втілено дуже гарні ідеї, фарби, і можна навіть, дивлячись на нього, трішки помріяти. Дуже креативний малюнок. Нагадаємо, «Будуємо Україну разом» – це рух української молоді, який мандрує містами і допомагає створювати простір відпочинку та будинки для потребуючих сімей. Ольга Ляшенка, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина. Музеї хліба та екзотичних тварин, майстер-клас виготовлення патріотичної квітки, ляльки з кукурудзяного листя. До Дня юного натураліста для школярів Херсона та області провели екскурсію Центру еколого-натуралістичної творчості. Перша локація – музей хліба. Тут зберігається пам'ять про традиції хлібробства на території України зі стародавніх часів і до сучасності. Серед експонатів – різні зразки випічок, знаряддя праці хліборобів, зернові культури, говорить керівниця музею хліба Тетяна Коротка. Я дітей ознайомила з українськими народними традиціями використання хліба. У нас є дуже цікавий столик, який називається «До кожного свята своя посвята». І там буквально на кожну пору року, яка випічка випікала, яка і досі випікається, яка у нас традиція цікава до використання побутових різних таких людських свят, так можна сказати, наприклад, весілля, там, відвідування породіллі, ось таке діткам розказувала. Друга локація – майстер-клас виготовлення ляльки з кукурудзяного листя. Для цього використовують талаш – листя, якими обгорнутий кукурудзяний качан. Вироби з природних матеріалів виглядають оригінально, каже учасниця майстер-класу Єлизавета Потапенко. Думаю, в домашніх умовах я б могла це зробити, але я роблю це вперше. Цю ляльку. І, мабуть, найскладніший етап був це зрозуміти. Наступний майстер-клас – створення патріотичної квітки за допомоги техніки квілінгу. Мистецтво виготовлення плоских або об'ємних композицій зі скручених у спіралі смужок паперу. Я показала дітям, що за допомогою техніки квілінг можна робити різні вироби. На прикладі отакі картини – дама, шляпа в неї та одяг, зроблений в техніці квілінг. Провели сьогодні дітям і екскурсію «Тварини у нашому житті». Мені дуже подобаються риби, весь світ. Я хочу його ізучити, щоб знати все. Я цікавлюся животних. Я цікавлюсь тваринами, рослинами. У мене вдома 3 собаки і дуже багато квітів, тому сьогодні я тут. Центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді відвідують 432 дитини. Усі заняття тут безплатні, говорить директорка центру. На сьогоднішній день у нас працює 32 гуртка. Всі гуртки безкоштовні, кожен раз повторюю для всіх дітей і батьків. У нас велика теплиця, різноманітні біля 200 видів рослин. У нас земельна ділянка, на якій вони займаються овочеводством. У нас садочок, це садівництво. Наші діти займаються більш углублено біологією, зоологією. У нас працює тваринницький комплекс з екзотичними тваринами. Анатон Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. А на сьогодні в мене все. Бажаю вам гарного продовження вечора. Стежте за оперативним оновленням інформації на нашому сайті Суспільне Медіа та на наших сторінках в соціальних мережах. Слухайте Українське радіо Херсон і зберігайте позитивний погляд на речі попри все. Сьогодні вночі та завтра в день по Херсону та області мінлива хмарність. Без опадів вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. По області вночі від 10 до 15 градусів, в день 26-31. По Херсону вночі від 12 до 14, в день 28-30.